Скажіть мені, друзі, чого ви боїтеся, коли ви не йдете вчитися малювати в свої, наприклад, 25-27 років? Ну, навіть якщо вам кажуть, що ви будете вчитися 10 років, ну, буде вам 35. А далі, уявімо, що у вас є ще 60 років життя вашої мрії. Це ж не балет, ви реально можете це зробити. А, до речі, коли вам кажуть про 10 років, це фігня. Доросла людина може навчитися малювати набагато швидше, якщо мотивована і має достатньо часу. Але для цього вам треба до мене прийти, до тієї людини, яка, до речі, мріє, щоб її методику прийняли в вишах для спеціальності дизайнер-ілюстратор, наприклад. І я розумію, що мені до цього... Ну, блін, не 10, а можливо всі 20-25 років. І що? Нічого. Роблю свою справу, лупаю свою скелю, отримую задоволення від того, що я займаюся тим, що хочу.